Ось цей білборд у центрі міста – єдиний, що залишився в золотоношій. Конструкція стоїть тут протягом 15 років, а реклама на ній щодва місяці різна, переповідає місцева жителька Тетяна Гавриленко. Не подобається однозначно. Хотілося, щоб прибрали всі. Вони не потрібні. Це небезпечно, тому що вітер ось такий, як зараз, може зламати, повалити на будь-кого. Місто буде красивішим без них. Заважає. Я думаю, що не впливає. На піших прогулянках не заважають, а під час кермування такі оголошення відволікають, вважає водій Віталій Ілляшенко. Такі бікборди заважають руху, відволікають. Не потрібні вони. Вони стоять попід дорогою, ніколи не знаєш, куди звернеш. Вирішили демонтувати рекламні щити, бо вони небезпечні та громіздкі, розповідає головний архітектор міста Ігор Веснін. Демонтаж проходив поступово. Частина після закінчення договорів, встановлення бікбордів, вони знімали самі їх. Частина, які не були встановлені незаконно, там вже знімалися і відповідно до рішень. І частина були достроково закінчені договори. Один білборд залишився в місті, бо ще діє договір на оренду ділянки, що підписали 5 років тому, говорить головний архітектор. Його демонтують в липні цього року. На жаль, міцність конструкції перевірити неможливо. Наскільки вона безпечна зараз, на даний час, сказати дуже важко. Вона стоїть і поряд з дорогою, і поряд з тротуаром. Як повідомив Ігор Веснін, за останні 3 роки знесли 20 таких конструкцій. Підприємців без реклами міська влада обіцяє не залишать. Розміщувати оголошення пропонують на сучасних конструкціях, сітілайтах у спеціально відведених місцях. За словами адміністратора рекламного агентства Ігоря Соколенка, сітілайти давно є альтернативою білбордам в європейських містах. Ми маємо новітній дизайн, вони добре освітлюють вночі, також вони не несуть загрози як пішоходам, так і водіям. Немає значення, у якому форматі, аби рекламу повністю не заборонили. Такої думки власник будівельної крамниці Андрій Романенко. Раніше розміщував рекламу на бікбордах. Реклама повинна працювати, реклама рушій торгівлі. І в якому форматі вона якби зараз в новий формат переходить, нас це влаштовує. Головне, щоб її не скасовували повністю. Бюджет золотоноші на 2021 рік – 300 мільйонів гривень, каже міський голова Віталій Войцехівський. Торік за оренду ділянок для білбордів отримали 25 тисяч гривень. Тому, додає, відсутність такої реклами на економіку міста не вплине. Ми ж не лишилися взагалі без рекламних конструкцій. У нас з'явилися ті самі сітілайти. І за оренду землі, де вони знаходяться, ми отримуємо гроші. Тому насправді бюджет не втратив нічого. Тетяна Недбайло, Томазо Орозія. Новини на Суспільному. Черкащина.